Як відомо, діаманти – найкращі друзі дівчат. А заразом із ними всі інші дорогоцінні прикраси також не залишають байдужим. Аби таких друзів стало більше, компанія B2B Jewelry продовжує розбудовувати свої магазини. Днями у столиці відкрився другий салон, а по Україні – 88-й. Підраші оплески! Я оголошую 88-й магазин компанії B2B Jewelry. До цього дня відкриття, ми готувалися плідно, довго, так як не легко було знайти цікаве приміщення для нашого магазину. Робота була зроблена колосальна, великим колективом. Всі старалися, хочемо, щоб всім сподобалося. Відкриття вдалося, бо вже за годину до перерізання стрічки зібралося чимало людей. Дехто навіть із інших міст приїхав. Цього дня спеціально до відкриття влаштували розіграш призів. Одним із переможців став Андрій з Миколаївської області. Емоції зашкалюють. В моїй житті перший раз виграш. Свято видалось дійсно великим, з яскравою фотозоною, живою музикою та запальними емоціями.